Я нахожусь в місті Лагуна Біч, ось це океан. І тут кілька пожежних станцій є, і одна з них знаходиться прямо ось на цій вулиці, прямо на склоні гори, як би так сказати. Пожежна станція 4. Дуже красиве лого на станції. Не знаю, скільки там пожежних. В реальності чи це настояща full paid, як платна або платен? Платять пожежникам або просто волонтери. Не знаю. Така, видно, старенька станція, але хочеш, не хочеш, є пожежна станція. Ось двохповерхова, з боку вхід. Тут написано Engine Company, значить автоцистерна. Знак стоїть не блокувати, не паркувати машину. І ось одну річ я хочу показати пожежної станції, що пожежна станція має генератор у випадку, якщо пропало світло. Це на всіх пожежних станціях. Ось стоїть генератор. Оце коробочка така. І оце парковка для пожежних. Бачу, стоїть три машини, де пожежні паркуються. Ось, а тут ще стоїть пожежна машина на вулиці. Похоже, третього типу для екологічних пожеж. Скоріше всього я помилився. Це замаленька для третього типу. Ну, в будь-якому випадку це є машина для пожежогасіння екологічного предназначення. Красиве лого, Лагуна Біч, Fire Department. В них також є. Покажу в майбутньому свої волонтери і також lifeguards.